поділюся з вами тим, як на мене вплинув фронт. Окрім певних особистих змін і особистих якостей, можу зазначити те, що ось недавно був у відпустці в цивільному житті, і багато кажуть про неконтрольовану агресію, її дуже багато і так далі, інші якісь емоційні спалахи. В мене навпаки, в мене просто емоційна яма. Я нічого не відчував, не знаю наразі, як в деяких випадках правильно реагувати на ті або інші якісь моменти, випадки. Коли треба сміятися, коли відбувається щось гарне, я цього не розумію, просто таке, знаєте, як рівна лінія. Коли щось погане відбувається, немає ніякої там не агресії, не криків, там, не бажання когось придушити, вбити. Просто ось рівна лінія, немає нічого. Ось така в мене фігня з цим посттравматичним синдромом, чи що це? Отак. Ну,